Вітання усім, хто дивиться нас у цей ранковий час. На календарі вівторок, 1 листопада, в ефірі «Ранок вдома». В ці 2,5 години з вами будемо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрівський. Традиційно асистують наші незмінні маестро Костянтин Драгульов та кулінарний експерт Чаба Бакуш. Тож, сьогодні наша команда підготувала історію про найстаршу в світі блогерку, яка підтримує ЗСУ. Про те, як з конопель плетуть кікімори на передову, а волонтери-вегетаріанці готують рослинні пайки для військових. Також сьогодні поговоримо про історію київського транспорту з нашим гостем і автором тематичної книги. І отримаємо читацькі поради від нашого книжкового глядача Дмитра Слівного. Є що розповісти, є що показати, часу замало, тож починаємо. Першого листопада у світі визначають день вегана. Виявляється, кожен сьомий житель землі не їсть м'яса. Кась, Гость, ну я знаю, що ти вживаєш м'ясо. І я тобі хочу сказати, що це знають всі. Ну, я його не просто вживаю, я його люблю вживати. І хай мене пробачать вегани. Ну, вони тебе не пробачать, тому що вони харчуються виключно рослинною їжею. Ох, навіть не уявляю їхній святковий стіл. А от чим ще відомий цей день в історії, дізнаємось з наступного матеріалу. Першого листопада 1512 року завершили розпис стелі Сікстинської капели у Ватиканському палаці. Автор витворів мистецтва – італієць Мікеланджело Буонаротті. Роботи були виконані на замовлення папи Юлія II. Однак Мікеланджело на пропозицію погодився не одразу, адже потрібно було розписати 1115 квадратних метрів стелі, а також деякі фрагменти стін каплиці. До того митець вважав себе виключно скульптором, проте результат був неперевершеним. Легендарна перська Севіла, фреска «Страшний суд» та створення Адама – найбільш вражаючі роботи майстра. Остання за популярністю поступається лише картині «Мона Ліза» Леонардо да Вінчі. Найскладніша робота Мікеланджело на стелі Сікстинської капели – фреска «Страшний суд». Художник зобразив останній суд, який чинить Бог над людством. Сьогодні виповнюється 29 років з дня заснування Європейського Союзу – найбільшого економічно-політичного об'єднання європейських країн. Саме цього дня набув чинності Маастрихтський договір. Документ підписали 12 європейських країн. Головне завдання ЄС – сприяти миру та покращенню добробуту народів. Зараз його членами є 27 держав. Європейський Союз засуджує російську агресію і підтримує Україну у боротьбі за свободу та незалежність. 23 червня цього року країни Євросоюзу надали Україні статус кандидата на вступ до ЄС. Цього дня 1998 року було докорінно змінено організацію системи Європейського суду з прав людини. Він почав діяти у французькому Страсбурзі як єдиний судовий орган. Також із цієї дати фізичні особи напряму можуть звертатись до суду. Раніше це могли робити лише держави чи організації. Головне завдання суду – це забезпечення справедливості у справах про порушення прав людини. Юрисдикція судового органу поширюється на 46 держав-членів Ради Європи, які ратифікували Конвенцію з прав людини, зокрема і на Україну. 23 червня 2022 року наша країна подала позов до Європейського суду про порушення прав людини, які скоїла Росія, а саме вбивства, викрадення, затримання, руйнація критичної інфраструктури та житлових будинків. І це далеко не повний перелік злочинів, вчинених Росією проти українців. А яким буде 1 листопада 2022 року, залежить від кожного з нас.